Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Про масштабний квест, який готується для всієї родини, а також цікаві заходи до Дня міста нам сьогодні розкажуть на нашій прес-конференції Ірина Власенко, директорка дитячо-молодіжного центру «Лідер», а також заступниця директора з навчально-виховної роботи Юлія Васильєва. Я вас вітаю! Вітаємо! Ну, давайте розпочнемо з найближчої дати. Це День міста. Всі ми його чекаємо, тому що буде багато заходів. Розкажіть про заходи та цікавинки, які нам очікувати від вашого молодіжного центру. Молодіжний центр приготував дуже багато цікавинок разом з управлінням департаментом гуманітарної політики Дніпровської міської ради. А саме, це чотири локації, дуже цікаві, які мають назву найкрутішу, я так вважаю, Дніпро та космос, бо наше місто дійсно космічне, яскраве і феєричне. І на цих локаціях ми покажемо найталановитіших дітей, найяскравіші колективи, дитячі, хореографічні, вокальні студії. Тобто діти півтора годинну програму готують. Також будуть фотозони, буде селфі з дзеркало, будуть подарунки. А найяскравішою таким подарунком для всіх містян буде морозиво за рецептом нашого міського голови Бориса Альбертовича. І все це буде на цих локаціях. Ми будемо на локації саме на проспекті Миру, яка знаходиться на Лівобережному 3. Буде сцена, буде концертна програма, приходьте всі обов'язково і залишайтеся, бо потім буде на вас чекати ще і марафон від другого такого ж закладу позашкільної освіти, як наш. Тому всіх запрошуємо містян, хто буде поруч з третім Лівобережним, хто там мешкає, ми всіх запрошуємо, особливо буде цікаво дітям. Тому приходьте обов'язково і відсвяткуйте. Але чому зроблено так по всьому місту окремі такі невеличкі локації? Тому що карантинні міри і для збереження здоров'я всіх наших містян, звичайно, будуть всі міри збережені. Тому ми і зробили такі невеличкі локації, і саме центр «Лідер» проводить на Лівобережному 3. Що за друга локація? Друга локація для підняття вашого настрою, для всіх містян. Це більш для дорослих, більш для молоді і всіх-всіх-всіх дорослих містян. Це тарілка щастя. Ви приходите на набережну, нашу найкрасивішу, найбільшу. Навпроти готелю Дніпропетровськ. Там буде локація «Тарілка щастя». Ви приходите, вам надають тарілку, ви підписуєте все, всі негаразди, які могли тільки бути, і розбиваєте їх вщент, щоб їх не було у вас у житті. Це такі емоції дуже яскраві, тому я всім бажаю прийти і спробувати розбити свою тарілку, щоб весь наступний рік у нас був щасливим. Як виникла ідея створити саме таку локацію? З приводу першої, зрозуміло, дитячо-молодіжний центр організовує концертну програму від учнів центру. Чому саме «Тарілка щастя», чому саме така ідея виникла у вас? Тарілка щастя – це взагалі ідея нашої молоді, молоді нашого Дніпра. Є у нас у місті молодіжна рада Дніпра, є молодіжний центр Дніпра, і от там от молодь наша творить. Вона вигадує всякі дуже-дуже цікавинки для наших містян, і насправді цей захід вже третій рік поспіль проходить, і просто в цьому році влаштовуємо його ми. От так от. Передаємо естафету один одному. Юлія, що ви очікуєте від саме Дня міста? На що вам, як вам здається, варто нашим міщанам звернути увагу? Звісно, це я очікую на чудовий настрій, обов'язково. Дуже всіх чекаємо на проспект Миру, Лівобережний 3, де буде проходити свято. О 13:30 наші колективи будуть вас вітати з Днем міста. Тому чекаємо вас усіх на цьому святі. Розкажіть саме детальніше про колективи, які будуть виступати. Це ваші учні, хто вони і, в принципі, про роботу центру, хто саме буде представлений на святі і, окрім цього, хто взагалі має можливість отак от до вас залучитися, стати також частинкою великої родини «Лідер».
Так, наш молодіжний центр «Лідер» налічує близько 31 клубу по всьому місту. Це дуже зручне розташування для кожної дитини, для кожної сім'ї. Ми налічуємо дуже багато напрямків, майже усі напрямки позашкільної освіти ми охвачуємо. Це хореографічні колективи, театральні студії, образотворчі студії, декоративно-ужиткове мистецтво, теніс, шахи, гуманітарні напрямки, англійська мова, психологія, також розвиток дитини. Багато, багато всього. Тому, будь ласка, заходьте на наші сторінки у Фейсбуці та Інстаграм. Реєструйтеся, записуйтесь, знаходьте, як це... Знаходьте, ми називаємось дитячі молоді, наші сторінки називаються дитячо-молодіжний центр, лідер. Все дуже просто, і діти, і молодь, і всі ми лідери. А інстаграм-сторінка називається центр.лідер. Так. Розкажіть, будь ласка, зараз все одно тривають якісь карантинні обмеження, як вихованці гуртків зараз навчаються, ходять до гуртків своїх? Вихованці приходять до гуртки, звісно, обмежено, якщо це. Вони тримають дистанцію 1.5 метра на заняттях. Всі заходять у клуб у масках. Звісно, на кожному вході у нас знаходиться дезінфекційний засіб. Обов'язково. Ми приходимо на заняття, перевдягаємось, хореограф або викладач забирає дітей і заводить у клас або до зали, де проводяться заняття. Згідно їхнього розкладу, виводять, перевдягаються, миють рученята і виводять до батьків на вулицю. Батькам заборонено знаходитись у клубі. Зараз, от, на жаль, якісь, можливо, через у зв'язку з карантином проходять обмеження і для виступів, як я розумію, організовують, ну, на День міста це під відкритим небом, відкрита локація, зрозуміло, буде якась концертна програма, але все ж таки, як я розумію, концерти заборонені. Але на сцені, навіть на повітрі, на сцені буде знаходитись тільки 5 дітей. Не більше. Якщо це хореографічний колектив, то 5 дітей на сцені, 5 дітей під сценою, все це огорожено. І, звичайно, будемо всіх містян просити дотримуватися все ж таки мір безпеки. Це ваше здоров'я, здоров'я ваших дітей і здоров'я один одного з нас. Тому треба, я вважаю, поважати один одного, надягнути маску, відійти на 1.5 метри і тримати відстань. Тому, хто буде це робити, велика-велика подяка. Розкажіть, будь ласка, як директор про вихованців ваших гуртків, що це за дітки і, як я вже сказала, хто може стати, який вік може залучитися до вашого центру? Дитячо-молодіжний центр все про це каже. Да? Дитячо-молодіжний. З 4 до 35 років у нас знаходяться вихованці. Діти у нас як з Дніпра, так і не тільки з Дніпра, да? Тобто приїжджі, але яким зручно до нас приходити у клуби. Будь-яка дитина може прийти. Якщо у дитини є бажання займатися шахами або займатися спортом, він себе спробує у шахах чи спорту, а ще й побачить, що є тут і хореографічний колектив у клубі, і захоче ходити на хореографічний, то може поєднувати відразу 2-3 напрями. Головне, щоб по розкладу збігалося все, як потрібно, а у батьків була змога привозити і забирати дітей. Отак от. У нас 60% всіх гуртків, те, що я постійно кажу, пишу, всім розповідаю, сторіси викладаю. У нас 60% гуртків, а їх у нас 96 налічує у центрі. Вони безкоштовні. Безкоштовні для наших дітей. Будь ласка, приходьте, це реально є. Тому, батьки, приходьте, не думайте, що там космічні ціни або ще якось, да, центр лідер. Так, ми розповідаємо, ми такі великі, ми такі молодці, ми такі класні, але у нас дійсно гуртки безкоштовні. Приходьте, будь ласочка. Скажіть, будь ласка, ви так зацікавили мене віком від 4 до 35 років. Да. Можливо, от ви можете нам сказати про наймолодшого і найстаршого вихованця, скільки їм років у вас такі? Так, я скажу, у нас є ситуація, що наш вихованець закінчив наш заклад, але є у спецгрупі, тобто це у нас є школа єдиноборств
Вітязь. Це дорослі хлопці, є у них доросла група, хлопці до 35 років, тобто йому 30 років, вибачте, Артем Віталійовичу, якщо не так сказала, 30 років. Він закінчив наш заклад, але знаходиться у спецгрупі, тобто їздить по всім змаганням, по всім чемпіонатам, виграє їх, і чемпіонати України, і чемпіонати області. І тим часом він вже є працівником нашого закладу і є нашим тренером. Тобто дитина виросла, тренер Артем Геннадійович Крав'яков виростив його так, що він захотів працювати і виховав. Так, не просто виростив, а й виховав, бо найголовніше, що ми не тільки надаємо освіту, ми ще і виховуємо дітей і взагалі наше наступне покоління, яке буде у нашому Дніпрі. Що ж, я дійсно сподіваюся, що батьки нашого міста, і, можливо, не тільки нашого міста, а й ближніх міст зацікавилися і подумають щодо того, аби розвивати свою дитину. Скажіть, будь ласка, повернемося до квесту, який буде організований для всієї родини, очікується масштабний захід. Що це буде і у чому мета такого заходу? Будь ласка, кому? Ну, якщо ми кажемо про День міста, то це 12-те число. Але 12 вересня у суботу дуже масштабно буде проходити дуже багато різноманітних заходів. Це і хори, і все. І все це ви можете побачити на сторінках Дніпрорада.gov.ua. Вся ця інформація викладена. Але 19 числа, через тиждень, буде у нас Квест-Сіті «Діти, молодь, Дніпро», яке присвячене теж Дню міста. Квест-Сіті «Діти, молодь, Дніпро» – це квест, який існує вже у нашому закладі третій рік поспіль. Кожного року це нова локація, по якій діти разом зі своїми батьками проходять всі локації. Всього буде у цьому році 20 локацій. Ми проходили історію проспекта Олександра Поля, ми проходили вже історію нашого парку Шевченка, де покладений перший камінець Єкатеринославу і так далі. Тобто це не просто квест побігати, це квест родинний, допомога батьків дітям, а інколи це діти допомагають батькам не просто здолати якісь завдання, да, і припони, а ще й вивчити історію або закріпити знання історії нашого любого міста Дніпро. Розкажіть про учасників цього квесту, чи можуть ще наші глядачі, які, можливо, зацікавляться, взяти в ньому участь, будь ласка. Так, звісно, можуть. У нас на Фейсбуці, на нашій сторінці є анкета запрошення, де кожен із глядачів, хто захоче прийняти участь, будь ласка, заходьте, реєструйтесь і приймайте участь у квесті. В квесті приймає участь сім'я із трьох людин. Це дитина, батько або і мати. Або може бути дві дитини, батько чи мати. Люба сім'я з трьох людей. Будь ласка, заходьте, реєструйтесь, приймайте участь. Будемо всім раді. Да, у нас і тьотушки приймають участь, і бабусі, і дідусі, хто хоче, але для того, щоб було зручно і однакові були умови для всіх, то це три людини. Умова найголовніша, що одна доросла повинна бути разом з дітьми, бо там будуть переходити через дорогу, через пішохідний перехід, і обов'язково, щоб був дорослий. До якого числа триває реєстрація і якого числа відбуватиметься безпосередньо сам квест? До 16 числа у нас реєстрація, до 19 числа відбувається квест. Квест починається в цьому році біля політехніки і закінчується у центрі. Не буду казати локацію, бо це і є одна з локацій, і де є завдання, і треба буде відгадати останнє місце, де ми зустрічаємось, і де буде проходити нагородження. Подарунки отримують всі, хто приймав участь. Можливо, можна перевідкрити якусь завісу, якусь родзинку розказати, щоб наші батьки та діти підготувалися якось до квесту, на що їм звернути увагу, що, можливо, почитати якусь інформацію щодо історії нашого міста. Дивіться, давайте я отак от скажу. Вулиця Шевченка.
І от все, що є на вулиці Шевченка, все, що зв'язано з вулицею Шевченка, ми вивчаємо. Будь ласка, відкриваємо, як кажуть, Google в помощь. От, відкриваємо, вивчаємо, повторюємо. Дуже багато там місць, цікавинок, таких історичних дійсно місць, які треба знати. І ще, чим цікаві наші квести, ви будете зустрічати історичних героїв. Якщо це був проспект Олександра Поля, то діти з батьками зустрічали Олександра Поля, який кланявся і давав кредити. Те, як у нас і було, да? Так у нього були уставні документи, які він допомагав містянам розвивати бізнес у місті Дніпро. І ще дуже багато, він не просто був меценатом, у нього дуже багато всього іншого було. Тобто все це вивчили наші діти з батьками, і якщо цей рік у нас названий у місті роком Олександра Поля, то наші діти, батьки розуміють, чому і хто ця персона, чому так багато уваги приділяється сьогодні саме Олександру Полю. Да. Дійсно, така цікава форма для обізнаності у багатьох питаннях, і я бажаю, що наші батьки і діти дійсно дуже зацікавляться і будуть приймати участь. Давайте ще раз анонсуємо вже під кінець нашої прес-конференції. Саме 12 вересня, куди приходити, у котрій годині і на що чекати нашим міщанам. Містянам, будь ласка. 12 вересня. Чекаємо усіх, проспект Миру, Лівобережний, 3, о 13:30, де наші чудові колективи, наші чудові лідери нашого центру будуть вітати усіх містян з Днем міста. Чекаємо усіх. А також ми чекаємо о 14:30. Підходьте, будь ласка, на локацію «Тарілка щастя», розбивайте всі невзгоди, щоб цей рік був найщасливіший, найкрутіший і найкласний у всіх родинах нашого міста Дніпра. Так, сподіваюся, цю інформацію ви зафіксували. І нагадую, що до 16 вересня ще триває реєстрація на квест Сіті. Квест масштабний для всієї родини, який однозначно сподобається як батькам, так і дітям. Тому не прогавте таку можливість і обов'язково реєструйтеся та беріть участь. Сьогодні з нами у прес-конференції брали участь директорка дитячо-молодіжного центру «Лідер» Ірина Власенко, а також заступниця директора з навчально-виховної роботи Юлія Васильєва. Я вам вдячна за нашу прес-конференцію. Бажаю, щоб усі локації, усі заходи до Дня міста пройшли на ура і, звісно ж, квест-сіті. А вам я також бажаю гарного дня, гарного настрою. Дивіться телеканал «Відкритий», не перемикайте і до нових зустрічей!